У Бродівській книгозбірні продовжують збиратися сучасні творчі автори. Тему продовжить Василина Куть. У центральній міській бібліотеці знов зустрілись місцеві автори, які презентували свою поезію. Захід мав назву «Драбина». Зустріч відбувалася о 14-й годині. Мої думки заполонили лише блакитні очі, а серце процвітає від любові, плекає радість, щирість в кожній славі. І навіть на холодному морозі стаблини вічності проб'ють жорстокий ґрунт і затанцюють в парі менуети, і вселять віру в майбутній крок. Здається, кожен жах зриває дах, і кожен теплий погляд лише дурманить. Душа злітає, а нейрони сплять. Маленька дівчинка щиро кохає, і прийде завтра, буде все не так. Хоч сяє там опалко сонце, загинуть стаблу, вирине печаль. Твоя лінія продовжена буде. Твої слова всі вигорають дотла, і всередині буде порожнеча. Ти не турбуйся, пауза пройде, і затанцює серце минуєте. Усміхнусь, впевнено, підву стану для світу справжньою, я надією, справжню казку. Для тебе ж залишусь краще недосяжною мрією, бо втратити легко оборону вже ніяк. Глядачам, як завжди, все сподобалось. Сприяла тому тепла та дружня атмосфера усіх присутніх на заході. Читали як авторські, так і вірші відомих людей. Усі учасники провели час із користю та задоволенням. І доросліше, як не після день випускного, не з приїздом в інше місто, країну, не після першої спаленої гречки і моменту, коли вперше розмальовував стіни. Не від розбитих колін і сердець від кохання, не від синців і скандальних рішень. І коли починаєш платити податки, теж не вимір. Дорослості в цьому світі. Були автори, які зачитували свою поезію вперше на публіку. Цей захід в Бродах проходив вже не вперше. Він скеле згадати напроти собору. Вона вийшла, причистивши зерно, а ще мала його собою. У неї була нестача вина. Привіт. А у нього нестача вини на душі. Собор на його малюнку відійшов на задній план, а вона дописала його до сьогоднішніх планів. Поділилася вином. І вони говорили жестом. А вони говорили мовчки, жестами, високим тоном. Ні, вони не будуть німими. Хіба ж треба багато, щоб прийти на сповідь з винними очима. Планують посиденьки наступного тижня. Василина Куді, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди онлайн».